Всім привіт! Ось такі млинці, які на смак нагадують нам піцу, готуються без замісу та розкатки тіста. Разом зі мною полюбляє готувати моя донечка. Начинку можете підібрати на ваш смак або що знайдете в холодильнику. Можливо, у вас завалялись гриби чи маслини. У мене варена ковбаска, пір молодої цибульки, солодкий перчик та твердий сир. Ковбаску, солодкий перчик та цибульку подрібнюємо. Сир натираємо на терці. Готуємо тісто. Для тіста нам потрібно 4 яйця, додаємо 800 мл теплого молока, також додаємо 2 столові ложки цукру та 2 чайні ложечки солі. Дріжджі активні 25 грам. Все це гарненько замішуємо до однорідної маси, щоб не залишилося комочків. Також я додаю 400-500 грамів муки та замішую. Та відправляю тісто відпочивати, щоб дріжджі почали діяти. Додаємо начинку та гарненько перемішуємо. На розігріту пательню додаємо рафінованої олії та викладаємо наш млинець. Це неймовірно дуже смачні млинці. Раджу вам спробувати. Смачного!